Зіркові гості, колоритні фестивалі, рекордні подвиги та спортивні змагання. У Чорткові відзначили 494-ту річницю із дня заснування міста. На святі побували наші журналісти. Про те, чим і ким пишається місто – далі у сюжеті. Сотні жителів міста святкового дня пройшлися ходою у вишиванках та, вишикувавшись символом герба, акапельно заспівали гімн України. Такого гучного святкування у Чорткові не пригадують давно. З нагоди річниці заснування Чорткова у міському парку урочисто відкрили новозбудований фонтан та облаштували сцену. Місто обласного значення, окрім статусу, має і поважний вигляд, переконані мешканці. Ми в якийсь момент з друзями назвали його містом світу, тому що якщо добре подивитися, в нас є і Ейфелева вежа майже, як телевізійна вишка. От, в нас є така австрійська забудова стара, в нас є костел чудовий, ледь вам не Нотр-Дам-де-Парі, так? В нас є гарна площа чудова, де можна зібратися, в нас багато церков, попри нашу назву, кажуть, що таку карму нашої назви відкупляє велика кількість церков і значна релігійність наших городян. Пишаються чортківчани своїм костелом, духовними святинями та найбільшим скарбом вважають людей. Розміри міста не є настільки великими і величезними, що дають мені практично кожного дня зустрічатися з знайомими мені людьми і тішитися від того, що вони щасливі, вони радісні. Люблю місто Чортків за те, що тут живуть хороші люди. Знаєте, я придумав, ну не знаю, чи я це придумав, а кому належить ця фраза, але я недавно от її взяв на озброєння, що місто – це люди. Це не будинки, дороги, тротуари. Це люди. Своїх почесних жителів містяни знають поіменно. І запитавши будь-кого із перехожих, ким із земляків пишаєтесь, без вагань називають Юхима Микитерського, старійшину депутатського корпусу Чортківської міської ради. За плечима у чоловіка аж 8 скликань ради та 26 років депутатства. У Книзі рекордів України його роботу зафіксували як загальнодержавне досягнення. Нинішнім політикам переконливо каже, що жодна політична партія не допоможе впродовж такого часу зберегти довіру людей. А я безпартійний. Я ні в якій партії не був. Ніколи? Ніколи. Ні, ще в старій партії був. Я сказав так, я був в одній партії, я вже більше ніякі не буду. Бо розумієте, що я дивлюся, що це все баламутство, несерйозно. Працюють тільки тоді, коли перед виборами. А щоб працювали з людьми, щось робили зараз, не працюють. Звання почесного громадянина Чорткова на святі отримали видатний економіст Богдан Гаврилишин та педагог Михайло Каськів. Чортків по праву можна назвати військовим містом. Кілька військових частин та сотні військовослужбовців формують палкий і безстрашний патріотичний дух міста. Це всі хлопці, це всі учасники АТО, мої бойові побратими. І ми зараз з початку року, у нас 50 чоловік вже пішли добровольцями, підписали контракти збройними силами, пішли служити, виконувати свій обов'язок в зоні АТО чи в інших військових формуваннях. Ну, я скажу, що я цим не здивований, тому що Чортків є місто військових. Тут є свої військові традиції, багато живуть офіцерів запасу. І я думаю, що ми справимося з завданнями, яке нам поставлено і президенту України, і міністром оборони. Те, що місто носить статус обласного значення, додає йому преференцій. Бюджет Чорткова нині становить понад 160 мільйонів гривень, з яких 40 мільйонів – власні надходження. Такі ресурси дозволяють щонайменше 10 мільйонів щорічно витрачати на поліпшення інфраструктури. Насправді місто обласного значення дало поштовх розвитку Чорткова. Я маю амбітну мету, щоб ми зупинили отут, в Чорткові рідному, туристів, які б не їхали в Кам'янець-Подільськ. Ми маємо дати виклик Кам'янець-Подільську. Він має велику історію, має збережну культуру, архітектуру і далі. Ми маємо те саме, тільки ми його не розвивали. Не обійшлось на святі і без спортивних змагань. На центральному стадіоні міста у футбольному двобої вперше зійшлися загальнонаціональна команда мерів зі всієї України та зіркові гості із клубу «Маестро», де серед гравців відомі шоумени Олександр Педан, Андрій Джаджула та зірки української естради. Ну, зараз в такий важкий час для країни, мені здається, що згуртуватися і бути разом, і щоб була якась одна ідея. І, звичайно, це дуже важливо, щоб люди знаходили якісь позитивні моменти, щоб вони якось от були разом. Завершили святкування вечірнім концертом за участі відомих зірок естради.